Рух це життя. Ти дізнаєшся про рухову активність, її користь, правила загартовування. Щоб почуватися добре, довгі роки життя, бути сильним і витривалим, треба вести здоровий спосіб життя, додержуватися його потрібно з дитинства. Одним з основних правил здорового способу життя та умовою росту і розвитку людини є достатня рухова активність. Виділяють рухову активність низьку, помірну та інтенсивну. Інтенсивний від латинського слова, що означає напружений, напружений, посилений. Види рухової активності. Низька розмірена, повільна ходьба, сидіння за партою, столом, робота за комп'ютером, перегляд телепередач. Помірна, швидка ходьба. Прибирання оселі, допомога по господарству, гра на піаніно, інтенсивне біг, заняття спортом, танцями, рухливі ігри. У твоєму віці найкраще щотижня займатися фізичними вправами тричі на тиждень по 30-40 хвилин. Особливо корисна ранкова гімнастика, спортивні заняття, рухливі ігри. Завдяки інтенсивній руховій активності твоя фігура буде привабливою, стрункою. За недостатністю руху виникає гіподинамія, вона стає причиною порушень розвитку скелета, втомлюваності поганого сном. Гіподинамія походить від грецьких слів, що означають зниження та сила, стан організму спричинений недостатністю рухової активності. Координація від латинських слів, що означають разом і узгодження, встановлення взаємозв'язку між рухами. Учні впродовж дня довго сидять за партою у школі, за комп'ютером та біля телевізора вдома. Потрібно чергувати інтенсивну рухову активність із низькою. Це покращує стан організму, зокрема зміцнює серце. У людини, яка достатньо рухається, хороша координація рухів і маса тіла відповідає віковій нормі. Рухова активність сприяє розвитку розумових здібностей, покращує настрій. Як правильно загартовуватися? Загартовування це комплекс дій для зміцнення організму. Вони допомагають підвищувати опірність організму до несприятливих зовнішніх впливів. Здійснювати профілактику застудних захворювань. Ти вже знаєш, що загартовування проводять за допомогою сонця, повітря і води. Організм загартованої людини здатний пристосуватися до мінливих умов довкілля. Завжди пам'ятай правила загартовування. Загартовуватися слід поступово, систематично дозовано, добираючи ті способи, які найбільше підходять. Не варто надто захоплюватися.